повідомити, колеги, що ми переходимо до продовження нашої роботи. І, на жаль, я побачив факт повної зневаги до інституції Верховної Ради України. Це не робить честі нікому. І хто планує з цього приводу робити собі відсотки на виборах, це велика помилка. Зараз я даю слово для виступу прем'єр-міністру України Гройсману, будь ласка, і прошу усіх повернутися на робочі місця. Якщо зараз, колеги, ви не повернетеся на робочі місця, я зупину годину запитань до уряду, і ми перейдемо до розгляду мовного закону. Ви почули мене? Будь ласка, прем'єр-міністр. Я сам буду спілкуватися без вашого посередника. Так зарплати заплати. Шановні колеги, увага. Безпосередньо це в тебе не виходить. Я звертаюсь до Олега Валерійовича предметно розібратись, який автодор, яким працівникам. Покровський райавтодор. От ви звернення на мене направили. Я дам доручення на виконання вашого звернення, розібратись. І медикам університету. Виключіть мікрофон, будь ласка. Виключіть. І зупиніться. Олег Валерійович, я звертаюсь до вас особисто з проханням повернутися на робоче місце. Якщо ви зараз не повернетеся на робоче місце, я зупину годину запитань до уряду, і ми перейдемо до мовних правок. Отже, я даю 30 секунд для прийняття рішення. Колеги, в таких умовах уряд не може давати відповіді. В таких умовах уряд не може давати відповіді. Я прошу повернутися на робочі місця. Включіть Гройсману мікрофон. Шановні колеги, я прошу вибачення у вас за те, що я просто не можу відповідати на ваші питання, оскільки це фізично абсолютно неможливо. Тому я почекаю, коли все це завершиться, Володимир і Борисович, після того буду готовий уряду виплатити робітникам. Дякую. Отже, я хочу наголосити. Увага, колеги, хто хотів задати запитання до уряду? Ви зараз не маєте змоги задати запитання, бо урядова ложа є заблокована. Я наголошую вам. Ще раз наголошую. Зараз є втрачена можливість для запитань до уряду. Втрачена можливість. Я даю. Ви, будь ласка, зверніться до колег, з яким ви брали перерву. Так. Ви бачите можливість зараз задати запитання? Отже, колеги, лишилися фракції, і я вам повідомляю, фракції зараз не мають змоги дати запитання, а уряд не має змоги дати відповіді. Тому, будь ласка, можете підійти і розблокувати урядову ложу. Всі гуртом можете братися підійти. Отже, зараз репліка Долженков. Одна хвилина. Будь ласка, репліка Долженков. Шановні громадяни України, от ви бачите, як відповідає міністр соціальної політики Рева. Я без будь-яких претензій особисто звертаюся до вас. Знайдіть компромісне рішення. Ви говорите мені, що краще читайте статтю 37, я її краще за вас знаю. Я хочу вам сказати, я не хочу особисто нікого ображати. Давайте виконувати закон, не ставте себе над законом, це по-перше. Коли відповідаєте на запитання депутату, будь ласка, проявляйте трохи поваги. Я не свої питання вам намагаюся адресувати. Люди зараз стоять, голодують. Якщо ви такий розумний і так розумно відповідаєте, будь ласка, йдіть до них, так відповідайте. Я вам говорю про те, що 5% перерахунок соціальних виплат, заробітна плата збільшена на 24%. Дайте законний їм перерахунок. Я ж вас не ображаю. І не потрібно так відповідати. І не потрібно фамільярничати врешті-решт. Ви в залі Верховної Ради України. Звертайтеся до... 10 секунд. Я прошу знайти компромісне рішення спокійно. Ви є членом уряду. Будь ласка, є закон, виконуйте закон. Якщо необхідно, якщо ви не можете, будь ласка, ми будемо звертатися до Конституційного суду. Але проблема людей... Дякую. Отже, колеги, я прошу ще раз послухати зараз мене уважно. Я розумію, що це заключний пленарний день перед виборами, і трошки божевілля декого
за вибори і за відсотки спокушає і виявляє неповагу до інституції, до українського парламенту, безпричинно, на пустому місці, без будь-якої підстави, я вважаю це неприйнятним, я вважаю це неможливим. Я наголошую ще раз, що зараз, якщо не буде можливості уряду, який прийшов в парламент, давати відповіді на запитання народних депутатів, якщо зараз не буде можливості уряду давати відповіді на запитання, я змушений буду зупинити годину запитань до уряду і перейти до розгляду закону про функціонування української мови як державної. Поможіть, будь ласка, мені. Підійдіть. Я, колеги, можу звертатись і попереджати. Гройсман, включіть мікрофон. Гройсман. Щойно дав доручення голові «Укравтодору» розібратись з цією заборгованістю, про яку сказав Олег Валерійович, і в разі, якщо вона є, вжити всіх заходів, щоб її закрити. Крапка. Та вона є, він же тобі підтримує. Поверніться на місця, будь ласка. Я сказав, що у нас жодної заборгованості з державного бюджету регіональним структурам немає. Замміністра тільки що сказав, що борги... Виключіть мікрофон.